Одеса. Обідній час. Напад на відомого в місті активіста Віталія Устименка. Зухвало та цинічно, просто посеред білого дня поряд із обласним телебаченням. Ми відійшли буквально 10 метрів, і на мене напали двоє спортивної зовнішності чоловіки, які нанесли мені, що почали одразу наносити удари в голову. Повалили мене на асфальт і кілька ударів в корпус встигли нанести і очевидно намагались поцілити мені чимось, якимось ножем чи чим в нирки, тому що буквально трошки від нирок в мене поранення і, власне, звідти, я так розумію, тече кров. На місце негайно приїжджає швидка. Медики констатують численні забої ребер, струс головного мозку та ножове поранення в області стегна. Прибувають копи. Навіть керівник обласної поліції згодом з'ясовують, на Віталія тут чекали. Вони смотрели сюди, вони, видно, ждали кого-то. Вони були одеті повністю чорним. От як є камуфляж, то тільки іменно чорний. В чорних бейсболках. Обратили увагу, що були бороди. Одного взагалі чорного, як смоль, у другого чуть-чуть. В очках, корінасті. І вони сюди стояли, смотрели. По предварительній інформації нападало двоє чоловік. Возрастом від 25 до 27 років, спортивного телосложення. Нанесли парню, активісту, одно ранення, предположительно, либо ножом, либо заточка, а також кілька ударів в район голови. Після цього скрились в цьому направленні. Зловмисники встигли засвітитися на камерах спостереження. Ось вони. Копи швидко відреагували, але навіть приїзд генерала на місце злочину не задовольнив активістів. Уже за кілька годин після нападу під стінами поліції – пікет. І ось ці події, які зараз йдуть в нашому місті, резонансне нападіння на активістів, яких з часом становиться все більше і більше, якраз і підтверджує. Ми сумніви в тому, що руководство ФНП реально хоче з цими проблемами розібратися. Наше требування на сьогодні може бути одно – це відставка генерала Головіна, тому що він реально не виконує свої функції по організації охорони, скажімо так, общественного порядка і законності в місті. Активісти вимагають, аби поліція працювала на випередження. Злочин ще не стався, а його вже розкрили. А поки активісти балакали, в поліції відкрили провадження за статтею «Замах на вбивство». Чи пов'язаний напад на активіста з його громадською чи професійною діяльністю, поки що невідомо.